Вже менш ніж за два тижні суперники зійдуться у Дніпродзержинську в офіційному матчі чемпіонату першої ліги, який відкриватиме другу весняно-літню частину турніру. У рамках підготовки до нього команди зіграли у Мукачево, за більш ніж 200 кілометрів від Івано-Франківська, де мешкали сталевари. Втім, попри час у дорозі, підопічні Володимира Мазера особливих проблем у поєдинку не мали, вирішивши його долю у проміжок стартових 20 хвилин. Спочатку потенційний новачок Сталі протиснувся в штрафний майданчик тернопільців, виконав простріл уздовж воріт і Кулішу залишалося тільки підставити ногу, щоб м'яч затрепотів у сітці. Далі відзначився центральний оборонець Антон Кравченко, який вчасно відгукнувся на подачу з кутового свого тезки Котляра. Потім настала черга забивати вже останньому, здійснивши слаломний прохід правим флангом, завершив він його пострілом, який рикошетом через оборонця трансформувався у третій гол. Попри таку солідну перевагу вже у дебюті зустрічі, дніпродзержинці в притул до фінального свистка продовжували володіти ініціативою, діяли першим номером, створили декілька моментів для взяття воріт, проте рахунок матчу змін не зазнав.